Верховна Рада проголосувала за звільнення Івана Баканова з посади голови Служби безпеки України, а також за звільнення Ірини Венедіктової з посади генерального прокурора. Про це повідомив у телеграмі нардеп Ярослав Железняк. Так, за звільнення Баканова проголосували 265 депутатів. Тим часом, як за звільнення Венедіктової, за було 264 голоси. Тим часом на сайті Офісу президента 19 липня з'явилися укази про звільнення заступника голови СБУ Володимира Горбенка, а також керівників регіональних відділень Служби безпеки України у 5 областях. Йдеться про Сумську, Дніпропетровську, Житомирську, Закарпатську та Полтавську області. Нині на ці посади вже призначено нових керівників.